Через неуважність водіїв та пішоходів цьогоріч на дорогах Франківська стрімко зросла кількість аварій. Від початку року на дорогах міста трапилося 141 ДТП, тоді як торік за аналогічний період – 94. Це неуважність водіїв, оскільки кожна дорожньо-транспортна пригода стається через недотримання правил дорожнього руху. Правил дорожнього руху як пішоходами, оскільки вони так само є учасниками дорожнього руху, так само і водіями. Відповідно, є і наїзди на пішоходів, є наїзди на перешкоди, є перехід на встановленому місці. Відповідно, це все впливає. У тому числі ми бачимо, що кількість дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, кількість травмованих так само збільшилась в цьому році. Разом з тим збільшилась і кількість аварій через кермування у нетверезому стані. За місяць лише в Івано-Франківську патрульні виявили 85 водіїв із явними ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння. За аналогічний період минулого року ми бачимо, що таких водіїв було виявлено 68. Тобто так само працюємо, виявляємо, якісно виявляємо, відповідно, з метою притягнення осіб до відповідальності і вже з метою навчити дотримуватись правил дорожнього руху. Стрімке збільшення ДТП спостерігається на дорогах області. Так, упродовж січня на Прикарпатті сталося 366 аварій, у яких постраждали понад півсотні людей, а 16 загинули. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.